Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Підриваючи Каховську гідроелектростанцію, да, вони позбавляють і води, фактично знекровлюють і Крим. І я почула таку думку, що вони розуміють, що Україна відіб'є у них і Крим, і що їм доведеться звідти піти, і тому їм абсолютно немає різниці, що буде з Кримом. Вони готові втрачати Крим. Ну, это называется «гори сарай, гори и хата». То есть примерно в таком режиме россияне же всегда действовали. Ну, по Крыму там чуть другой все-таки вопрос. Дело в том, что Крым 8 лет был без днепровской воды и неплохо себя чувствовал. Ну, то есть эта проблема была по воде, связанная в основном с центральным и северным Крымом, так как воды не хватало для полива, воды не хватало для земледелия. А если эти вопросы не решать, то там воды довольно-таки достаточно в Крыму, воды для того, чтобы питать население и воинские части. А вот, и, естественно, недостача воды в Крым, то есть вот то, что сейчас произойдет, если столб воды просто упадет ниже там 10 метров, то уже переток воды будет нарушен. Опять приведут к чему? Да ни к чему. В Крыму воды будет достаточно, потому они на это даже не обращают внимания. То есть для россиян вот эта вода, это так, поскольку поступит. Это небольшая проблема, они на нее не обращали внимания. А вот то, что они готовятся отходить, допустим, с запорожского направления, ну, это уже, вернее, из запорожского, наверное, тоже, с херсонского направления, вернуться обратно после затопления и, допустим, начать отрываться и вновь восстанавливать оборонные рубежи практически нереально. Там вода будет стоять, ну, вода сверху сойдет, но с полметра она опять начнет, будет стоять еще, наверное, до осени, пока грунтовые воды не сойдут, потому что такое количество воды, оно же просочится в воду, верховодка, она будет выдавливаться и, в принципе, там лопату, две лопаты уже пойдет вода, там нечем будет, негде будет зарываться. Потому, скорее всего, они уже готовятся все-таки из Херсонской области уходить, а вот по Крыму здесь вопрос. Дело по Крыму не в воде, по Крыму дело в Крымском мосту. Потому если вот после такого взрыва сейчас в ближайшее время... Ну, должен быть взорван Крымский мост нашими уже дальними средствами поражения. Если уже такая заруба стоит, ну, то есть уже они на такие действия идут, то надо однозначно уничтожать Крымский мост и уже выдавливать их в том числе и из Крыма, чтобы они сейчас, отходя из Херсонской области, не пошли в Крым. Потому что потом и будет сложно оттуда выбить. Крымский мост по-любому надо будет уничтожать. И вот оптимальный вариант это сделать вот прямо сейчас, ну, буквально сегодняшней ночью уничтожить Крымский мост для того, чтобы вот эти отступающие части с херсонского направления, выводимые россиянами, они не ушли в Крым, а уходили, допустим, уже в сторону Мариуполя, Ростова, то есть в это направление, иначе нам потом придется с ними возиться уже в Крыму, но уже в мешке. Это чуть сложнее. Ну, посмотрим, как будут развиваться события. То, что украинский генштаб был готов, украинское военно-политическое руководство точно просчитывало этот вариант еще с прошлого года, когда россияне справа на левый берег уходили и была проминирована дамба, или не дамба, а Каховская гидроэлектростанция, это было сразу понятно, они выгнали несколько грузовиков со взрывчаткой прямо на дорогу вдоль Крымской, вернее, вдоль Каховской гидроэлектростанции. Это было понятно, что они будут готовы к взрыву, потому наше военно-политическое руководство примерно представляло то есть, те последствия, которые вызовет, ну и, естественно, просчитало и действия, в том числе сейчас вот мы видим управляемый, правильный, грамотный процесс эвакуации населения, отключения систем снабжения по некоторым подтопленным регионам, то есть целый процесс, который включены военно-гражданская администрация, как минимум, Херсонской области. Ну, посмотрим, как будет развиваться событие. То есть сейчас это будет вот понятно в ближайшие, наверное, неделю-полторы. Русский народ требует жестких, немедленных действий. Ця провокація, цей злочин, він готувався Росією завчасно. Про це говорили, про це не було таємницею.
Відтак, коли це сталося, то Росія і першою запустила дезінформацію про те, що начебто дамбу підірвали українські збройні сили. А ви знаєте, що засоби масової інформації, ну і в тому числі оці так звані громадські організації, вони ж дуже обережні. Вони для того, щоб дати інформацію, вони повинні її перевірити. І зараз фактично йде процес того, що називається збиранням фактів. Але це зовсім не означає, що треба мовчати. Я з вами абсолютно погоджуюсь. Це ще раз говорить про те, що всі ці організації, вони гарні, коли йдеться про захист котиків і собачок, як сьогодні сказав один експерт, і я з ним повністю погоджуюся. Але коли йдеться про кримінальний злочин, коли йдеться про екоцид, вони чомусь не знаходять правильних слів і роблять вигляд, що їх це не стосується. Це ще раз говорить про те, що це організації, які живуть на якихось фінансових підсосах, які працюють на певні політичні структури і не більше, на превеликий жаль. Тоді це означає, що вся система противаг і стримувань, і, так би мовити, стурбованої громадськості світової просто зараз написала явку з повинною. Це означає, що вони фактично нівелювали всі свою діяльність, всю свою роботу за десятки років. За ООН взагалі тут мови немає. Тут взагалі ООН все, закривайте двері. Виходить так, що це все не потрібні організації. Вони... Ну, просто фактично не потрібні. Ну, я з вами погоджуюся. Якщо жити в такій парадигмі, коли я нічого не бачу, я нічого не чую, я ні на що не реагую, всі праві або всі винні одночасно, ну, то тоді, звичайно, така організація справді нікому не потрібна. Але я згадую, таку юну, ви зараз згадали про екоактивістів, юну Грету Тунберг, яка кілька років підряд була трохи не зіркою світового зеленого руху, і яка дуже активно своїми каліжанками протестує, я кажу, проти того, щоб там не водили звіряток кудись не туди, куди потрібно. Але зараз навіть від неї, яка мала, мабуть, в першу чергу кричати і вбити в усі дзвони, навіть і від неї нема жодного слова. Оце є свідчення реального занепокоєння в лапках, яке висловлюється цими структурами, такими діячами. Тому, на жаль, ми мусимо сказати, що вся система і міжнародних організацій, в тому числі і неурядових громадських організацій, вона так само, мабуть, буде переглянута, тому що те, що ми маємо сьогодні, це очевидний цинізм, якому нема меж. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.